Вітаю, Одещина. Вночі ворог наніс ракетний удар трьома ракетами по селищу Сергіївка Білгород-Дністровського району. Внаслідок удару був зруйнований багатоповерховий будинок та база відпочинку. Загинула 21 людина, з них один хлопчик 12 років. Госпіталізовано 38 людей, в них 5 дітей, двоє з яких знаходяться в тяжкому стані. Виродки, які запускали ракети по мирному селищу, лише підтвердили, що кінцева мета Росії – це геноцид українського народу. В черговий раз нелюди заявили, що били по складу з боєприпасами. Може, розкажете про це загиблій дитині або хлопчику, який знаходиться в реанімації? Там не було жодних військових об'єктів. Росія вже ніколи не відміється від статусу держави-терориста. Тому що він написаний кров'ю наших дітей. Ми помстимося за кожного загиблого та пораненого. Слава Україні! Смерть ворогам!